Відколи українські бійці боронять державну цілісність на Сході, кожен свідомий громадянин прагне зробити свій посильний внесок у загальну справу. Студенти, викладацький колектив економічного інституту КНУ і раніше не цуралися волонтерської діяльності, а нещодавно долучилися до справи виготовлення маскувальних сіток для армії. Абсолютно більшість колектив відчуває своє переживання, свою участь у цьому. Це і шляхом зібрання грошових коштів, це і шляхом допомоги переселенцям, це і шляхом ось такої участі в зборі і навіть в продукуванні речей, які конче потрібні нашим солдатам. Поки майстри-добровольці не призвичайлися до плетіння сіток, процес йшов досить повільно. Тепер студенти стають до роботи в свій вільний час, а працівники інституту приділяють їй позмінно по годині робочого часу. Справа пішла скоріше. Як результат, учора на потреби батальйону «Кривбас» було передано 25 кілограмів маскувальних сіток. Виготовляється полотно розміром 3х6 та 3х1,5 метри. На базу нав'язуються стрічки з бавовняних тканин специфічної кольорової гамми, що максимально наближена до весняного забарвлення степової місцевості українського сходу. Ми теж вирішили не відставати від України і залучитися до великого волонтерського руху по плетінню маскувальних сіток. В роботі приймають участь у нас в основному жінки і дівчата, тому що ми вважаємо, що вузлик, зроблений жінкою, він є чудодійним і буде не просто захищати, а й оберігати всіх наших хлопців, які зараз знаходяться на передовій. Ми дуже сподіваємося, що можливо, це незначна робота, але вона стане маленьким камінцем в величезній стіні, яка стане на захисті нашої держави. Злагоджена робота студентства та усього колективу вишу наочно демонструє, що волонтерство в нашому місті в пошані. І серед криворіжців достатньо свідомих людей, аби справа допомоги землякам в АТО не припинялася.